знаю, з Закарпаття. Це наші хлопці. Андрій прийшов, тут поруч з церквою живе. Це його болить, його церква. Це цих хлопців болить. Вони не чужі тут, вони свої. Вони хочуть мати українську церкву. Я так і зрозумів, вже Андрій мені нічого не казав, що вони цей процес запустили пошуку ікони. Я вже так прочитавши в Фейсбуці його виступ, зрозумів, як це відбувалося. Тобто вони попросили ікону повернути, цю святиню. Вона була повернута. А де знайшли її тут? Прямо? Я прийшов, біля храму поклали. Біля храму. Просто принесли, поклали. Скажіть, будь ласка, ви будете рішення приймати після 6 січня, я так? Я вже давно прийняв рішення. Ну, а щоб громаду зібрати? А громада вже зібрана. Зібрана. Так, тобто фактично вже можна вважати, що ваш храм перейшов. А він вже давно перейшов. Так? На сайті ще єпархії на перший храм, який засвідчений після забору. Дякую вам за сміливість і сільський вибір. Якщо можна.